Вітаю, друзі! Американські та українські переговорники обговорюють розміщення нейтральних сил і миротворців у частини Донецької області або створення демілітаризованої зони, пише видання New York Times. І от ця історія про демілітаризовану зону, ця історія про те, як вивести війська України з Донбасу, знову підіймається на сторінках американської преси, бо саме про це говорять сьогодні майже всі переговорники цього процесу. Для того, щоб поставити крапку над «і», росіяни кажуть, виводьте війська, наші кажуть, ми можемо вивести тільки після референдуму, і тихо натякають. Якби референдум покаже, що можна виводити, але ми потім зможемо сказати, це ж не ми вивели, це люди захотіли. Більше того, вийде так Зеленський і скаже, я особисто голосував проти того. Я не хочу, але переважна більшість людей проголосувала, особливо, якщо голосування буде в дії. І от тепер я повинен просто виконати їх волю, але буду робити це з неймовірною, такою, знаєте, відразою. Мені не подобається це. Все як завжди. Але справді це якраз зараз і упаковують для того, щоб так проголосували. При цьому американські офіційні особи кажуть, що вже значна частина переговорів 23-24 лютого була присвячена саме питанням, скажімо, економічного фактору. І оце найцікавіше. Поясню чому. Тому що, давайте відверто, питання економіки, розведення військ, моніторингу і всього іншого завжди обговорюють вже після того, як домовилися. Ще раз. Американці кажуть публічно зараз, що більша частина переговорів була присвячена економічним питанням контролю над Запорізькою АЕС, але подібним зазвичай завжди обговорюють після досягнення домовленості про припинення вогню і там вирішення питання по території. То підіймається питання, чи існують вже якісь домовленості, про які ми не знаємо, чи лише це імітація бурхливої діяльності. Видання Axios вже дає часткову відповідь. З посиланням, як завжди, на американців і на офіційні особи, американські, Axios каже, що тристоронні переговори між США, Росією та Україною, які, до речі, проходили частково тільки між Росією і Україною, це окрема історія, щодо припинення війни, просунулися вперед. Питання просунулися вперед – це добре. Питання в іншому. А на чию користь? Тому що я не вірю, що всі будуть у виграші. Він в цьому випадку неможливий. Що кажуть американці? Вони кажуть, що переговори в Абу-Дабі були дуже продуктивними і далі є прогрес. Більше того, вони вже бачать з оптимізмом, дивляться вперед і бачать перспективи цього процесу. Радники президента Трампа були дуже оптимістично налаштовані після суботних переговорів, вважали, що їм вдалося встати на шлях, який дозволить скоротити розбіжності щодо ключового спірного питання – територіального контролю на сході України. Білому домі взагалі знадобилося кілька місяців для того, щоб переконати і українську сторону, і російську сторону провести ці тристоронні переговори за посередництвом Сполучених Штатів. Це не висновки з боку росіян чи українців. Так заявляють американські офіційні особи. І вони додали, що зустріч президента Трампа і Зеленського в Давосі в четвер-годині, а також 4-годинна зустріч посланців Стіва Віткофа і Джареда Кушнера з президентом Путіним в Москві і заклали основу для переговорів в Абу-Дабі. Якщо ви пригадаєте, після цієї зустрічі Зеленський вийшов, нахамив Європі, той, яка дає зброю, не продає, як Америка дає, та, яка дає гроші, політично підтримує, допомагає. І Європі за столом перемовин не було взагалі. Але американці кажуть, що безпеку забезпечувати буде саме Європа. Цікавий момент. Так от, один з американських чиновників заявив, і Путін, і Зеленський погодилися направити своїх переговорників. Це показує, що вони вірять у досягнення прогресу. Давайте казати чесно, це триндьош. Тому що Путін послав тому, щоб показати, що він налаштований не дратувати Трампа, а Зеленський не може не послати в такому випадку. Більше того, якщо б він не погодився, всі б сказали, бачите, всі хочуть, а він не хоче миру. Це було б шантаж, але
спрацювало. Тим більше, що на днях Трамп вже казав, що був момент, коли Путін хотів закінчити війну, от тоді Зеленський не хотів. А зараз Зеленський хоче і Путін не хоче. Ну, знову грати в цю гру можна безкінечно. В останню годину зустрічі Кушніра і Віткафа з Путіним російський президент заявив, що хоче бачити дипломатичне врегулювання цієї війни. Він направив Абу-Дабі досить потужну делегацію, сказав другий американський чиновник. І відповідь на це бажання всі побачили в ночному обстрілі після цього. Зразу, як тільки побажав дипломатично закінчити, зразу наніс удари по київським ТЕЦ, наніс удари по Харкову, наніс удари. Ну ми ж всі це бачимо. Чернігів залишив взагалі без світла. Ну ж це ж показує, наскільки він хоче. Тому давайте не обманювати себе. Американці зараз заявляють те, що треба, щоб показати ефективність. І не забувайте, в них вже почалися вибори, які закінчаться на початку листопада. І це битва за Сенат, яка для республіканців дуже важлива. Вони зараз будуть показувати, що вони досягають максимального результату. І от-от закінчиться війна, і от-от. Ну, їм це дуже потрібно. Особливо їм потрібно, щоб сісфаєр, припинення вогню, відбувся хоч би за 2 місяці до виборів. Ну, це десь приблизно серпень-вересень. І тоді можна буде вже грати в цю гру і прогрівати інформаційне поле. Але американці кажуть, що під час дводенних переговорів у Давосі обговорювались всі питання. Російські територіальні претензії на Донбас, суперечки навколо Запорізької АЕС і ті, які кроки з деескалації знадобляться від обох сторін, щоб дати зрозуміти, що війна завершена і не відновиться. Кожне слово з боку Росії повинна, от на кожну заяву, обіцянку і клятву ми повинні згадувати слова митця Леся Піддерев'янського. Не вірте, сину, цьому асу. Конхвету тут, тобі він в дупу вструмить. Ну, тут так само. Вірити росіянам – це заздалегідь погодити, що вам вструмлять цю конфету туди, звідки вона завжди виходить, і вам не дуже хочеться, щоб це вам робили. Але Росія саме така. Більше того, після засідання Кушніра, Віткаф і інших членів американської команди переміщалися, до речі, між приміщенням, де проходило засідання російсько-української робочої групи. Було обговорено все, кажуть вони. Жодна зі сторін не була знеохочена дискусією. Ми не омінували жодне питання, і нам не довелося нікого підштовхувати. Ми бачили багато поваги в залі, тому що люди справді шукали рішень, сказав один з американських чиновників. Розумієте, тут є маленький нюанс. Ні, те, що я вірю, все це правда, але ж питання в тому, що Путін на практиці показує, що він не готовий закінчити війну. Він буде тягнути час. Перемовини будуть ще багато-багато разів. Він буде казати, що от все, але є ще один момент. А давайте ще робочу групу створимо. А давайте зробимо робочу групу по вирішенню проблеми і обговорення тем. Є такий принцип, якщо хочеш щось забалакати, роби додаткові робочі групи або додаткові зустрічі. І тоді ти гарантовано не отримуєш результат, а отримуєш забалакування. Це ми зараз і бачимо. До речі, американці бачать це інакше. Вони кажуть, усе пройшло так добре, як ми і очікували. Ми задоволені тим, де перебуваємо зараз в процесі цих переговорів, сказав другий американський чиновник. А Зеленський в своїй заяві після отримання звіту від своєї команди сказав, що переговори були конструктивними. Ну, а він інакше не міг сказати, бо інакше б росіяни сказали, ви вважаєте, що це не конструктивні переговори. Ми виходимо. До речі, дуже цікаво було подивитися, там була одна з ідей домовитись про енергетичне припинення вогню. Ну, не бити про енергооб'єкти. Я хотів би подивитися, як будуть виконувати росіяни умови, особливо в форматі. Бити по ТЕЦ не можна, які майже всі знищені, або трансформаторам, а от бити по житлових будинках українців росіяни можуть. Взагалі, ті, хто формують з американської сторони так ці питання, вони повинні трохи, ну, якось зі здоровим глуздом товаришувати, хоч інколи. Бо інакше це виглядає абсолютно безглуздо, а інколи навіть безугло. Український чиновник, до речі, заявив, що хоча й досягнуто значного процесу, досі не зрозуміло, чи справді Путін хоче покласти край війні, чи надіється він своїм переговорникам, чи надасть він своїм переговорникам дійсно повноваження для укладання угоди. Занадто рано судити. Не знаю, хто цей чиновник український, але тверезо мисляча людина. Схоже на кислицю. Але ще раз кажу, твереза мисляча людина, яка розуміє, що вірити Путіну, не вірити собі. Ну, до речі, це не тільки про нього, там майже вся Камарілля така ж сама.
При тому, що американські посадовці заявили, що сама зустріч в Абу-Дабі стала важливим кроком на шляху до наступного етапу переговорів. Ми дуже близькі до зустрічі Путіна і Зеленського, заявив один з американців. У мене тільки одне питання. Зустріч з Путіним і Зеленським. Путін заявляє, що Зеленський для нього нелегітимний. Як з ким він буде зустрічатися? Якщо про що вони будуть говорити? І далі, всі ж українці сподіваються, що Зеленський загризе Путіна. Не створюйте себе ілюзій. Не загризе. Можуть обговорити, щоб відсоток подвушечки за Москву був менший. Але що я хочу сказати? У фіналі американці дуже оптимістично дивляться. Вони справді хочуть тиснути. До речі, не тільки на росіян, але й на Україну. І це в них вдається. Бо всі бачили, як спочатку не було зустрічі в Давосі, потім Трамп виходить і каже, так, хочу говорити з Зеленським. Сюди Зеленського. І Зеленський метнувся кабанчиком і примчався в Давос. А він інакше не міг. Ну, це правда, він не міг. Але це, до речі, показує рівень ставлення до нашого президента. Ну і для тих, хто розповідає, що вони добрі стосунки, що підписали в Давосі? Нічого. Ну це теж такий додатковий цвях в цю історію. Тож, коли американці кажуть, що припускають, що якщо наступна тристороння зустріч в Абу-Дабі пройде успішно, це може призвести до зустріч вже Путіна і Трампа, чого не відбувалося багато років, вони, м'яко кажучи, намагаються продати рожеві ілюзії і перемогу, якої немає. Тут нічого нового. Черговий раунд переговорів, як очікується, пройде в Абу-Дабі 1 лютого. Дуже цікаво. До того часу, скільки ще обстрілів енергосистеми України відбудеться з боку Росії. Слідкуємо уважно, бо це найкращий маркер того, що хоче робити Путін, і що розповідають, і що не розповідають американці. Бо він свої цілі демонструє діями. Ну, до речі, хочу запитати Володимира Олександровича, а де у нас там блекаут в Москві? Не скажете, ні? Ну, гаразд. Тоді наступним разом про це поговоримо. А нашим глядачам я прошу уважно слідкувати за подіями і за тим, що буду розповідати на цьому каналі. Більше того, не надягайте рожеві або зелені окуляри, не створюйте собі ілюзій. Війна триває. Путін поки не хоче закінчувати війну. В нього нема причин для цього. На жаль, тиск на нього недостатній. І з боку України, з боку Європи, і з боку Америки. Хоча Європа, до речі, припиняє купувати російську нафту і все, що виробляється з російської нафти. Оце, до речі, добре, і це може нам бути на користь. Про все інше розкажу пізніше. Дякую, що подивилися, підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Щиро дякую вам за це і за те, що ви активні. Але найголовніше, дякую за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ. Підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка забезпечує те, що Україна є майбутнє, і те, що у України є перспективи. Гуртуємось навколо ЗСУ, навколо інтересів ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.